Я так хотіла побачити нову виставу театру юного глядача «Синдбад-мореход». Так-так, хотіла, бо моя мрія збулася. Сьогодні ми йдемо на прем'єру. Яскраві вбрання східних красунь, багато танців та бійок, які особливо сподобались хлопцям. Нова прем'єра театру юного глядача просто зачарувала своєю красою та емоційністю. Щоб історія про пригоди Синдбада була цікавою, над сценарієм працювали майже півроку. Тож сумувати під час вистави не доведеться нікому. Крім нового зрителя, ми зробили інсценіровку, зробили нову п'єсу, такі нові приключення Синдбада-морехода. Така у нас вийшла історія любви, може бути, останнє путешествие Синдбада. По нашій версії, після того путешествия, можливо, він женився, навіть невозможно, наверняка. Вот. Це історія о том, як похитили царевну Зумруд, і як Синдбад-мореход, путешествие по різним странам і городам-островам, знайшов її і спас. Глядачі від вистави просто в захваті і з задоволенням ділилися враженнями. Всього Синдбад-морехід. Мені теж. А чим? Ну, тому що він... Він смілий і завжди вірить в себе. І ще він як би хорошо грає сам. Не можу тебе спустити, Міле-Міле. Я тебе... У театрі юного глядача збирається відкрити експериментальну сцену. На ній будуть показувати переважно якісь цікавинки та незвичайне режисерське рішення. Директор театру поділився з нами новими ідеями. Мона – спектакль для дітей. Такого у нас ще не було. И мы дали приглашение режиссеру на следующий этап Артюзарта с тем, чтобы он показал уже свои ощущения, свое понимание этой пьесы в рамках показа. То есть уже с артистом, уже с разработкой, с режиссерским решением. Настя Садома, тип-топ новини.